Знайомтесь, це Надія Куриленко, власниця приватного будинку по вулиці Середньоканській у селі Визирка. Жінка вже деякий час живе одна, адже діти виросли, а їхня доля склалася таким чином, що на даний час вони перебувають поза межами України. Під час потужного урагану Надія була у своєму помешканні та дуже злякалася, коли вітер почав відривати дах з її будинка. З жахом пригадую той день. Это было 24 числа, сильный ветер, и я услышала такой грохот, что прям сама аж прям не знаю, что. И увидела, что там на улице уже весь дом, вся крыша там лежит. Оселя Надія Куриленко залишилася зовсім без даху. Власниця будинку відразу ж зателефонувала до Визирської сільської ради та повідомила її керівництво про скоєне природною стихією. Десь за півгодини з Надією вже провели розмову та пообіцяли допомогти. Визирський сільський голова Валерій Стоїлаке, його перший заступник Олександр Токменінов та секретар сільради Іван Ососкало. Продовжує Надія Куриленко. Валерій Владимирович, потім Олександр Павлович прийшов і... Иван Андреевич, все пришли, все и сразу поддержали. Не переживай, не беспокойся, все будет, все настроится. Я так благодарна им за то, что они не оставили такую тяжелую секунду, минуту. Все пришли на помощь. Надія також зв'язалася зі своєю донькою Ольгою, яка вже багато років проживає у Туреччині. Вона наступного ж дня прибула до Одеси та зустрілася з матір'ю. Теж дуже хвилювалася, але зраділа, що допомога прибула вчасно. Донька Надії Ольга Куриленка була цим приємно здивована. Природное явление, оно как бы неожиданно приходит. И мы очень испугались за маму. И, конечно же, сначала не поняли масштаб разрушения. Но затем, когда я вот приехала, была вот просто, мне было страшно. Слава Богу, что мама, с мамой все хорошо. Первое, что пришло мне на ум, вот, это обратиться, конечно же, в сельский совет для помощи. Потому что у нас таких средств на возведение не было. Обратилась к председателю, и, конечно же, люди с открытыми сердцами, мне очень, как бы, это повлияло, на мой взгляд, вот на Украину даже. Визирський сільський голова Валерій Стоїлаке пригадує 24 лютого та ті втрати, що приніс ураган Юлія. Відзначає, що фізично ніхто з жителів громади не постраждав. Крышу было полностью снесено. Мы сразу приехали сюда, подивилися цей объем работы. У нас был сразу, мы собрали штаб по ликвидации этой стихии. И мы решили оказать цьому дому цієї жінки, которая проживает сама в цьому домі, допомогу. Валерій Стоїлаке додав, що питання надання допомоги Надії Куриленко вирішується по двох напрямках. Частину коштів витратила сама жінка, це десь 30%, левову ж долю – близько 70%, додали Визирська сільська рада та благодійний фонд імені Олексія Ставніцера. Активну участь у вирішенні цієї проблеми взяв депутат від команди розвитку по цій вулиці Віталій Котвицький. Більш детально про технічну складову відновлювальних робіт розповів секретар Визирської сільської ради Іван Ососкало. Після цієї негоди, коли було обстежено саме цей дах, це саме найбільший такий, будемо говорити, плачущий об'єкт після негоди. Коли обстежили, то ми бачили, що саме хазяйка будинку, яка сьогодні пенсіонерка, вона не в змозі це все зробити. Але ті заощадження, які в неї були, вона їх нам оголосила. Звичайно, цих заощаджень не вистачало навіть на половину виконаних робіт. Тому ми на засіданні виконкому розглянули дане питання і по програмі «Милосердя в дії» вона звернулася до благодійного фонду Олексія Ставніцера, і благодійний фонд на сьогоднішній день виділив ті кошти. Високу оцінку злагодженій роботі працівників Визирської сільради та представників фонду імені Олексія Ставніцера дав депутат Лиманської районної ради Віталій Кутателадзе. При поддержке вот депутата Визирского сельского совета, при поддержке компании ТИС, также и ее родственников, в том числе этой женщины, в данный момент идет полная замена крыши. Я рад, что у нас получилось такое плотное сотрудничество, которое уже много лет работает здесь, в нашей громаде, и, соответственно, какие-либо проблемы, стихийные бедствия, если возникают, то мы вместе сообща можем решать эти вопросы, и используются не только бюджетные средства, используются и частные средства, и средства благотворительного фонда. Самі ж будівельники, які виконують відновлення покрівлі в оселі Куриленків, планують завершити всі роботи найближчим часом. На черзі – прокладання гідробар'єру, потім справа за покриттям даху металопрофілем.